Можна Нестору одне питання? Таке про все питання. Нестор, а чий це був президент, що зрадив і втік з країни? Це нас чи вас був президент? Ющенко, чей неразборки ли в оранжевом лагере привели к тому, что в итоге премьер-министром Украины при президенте Ющенко стал тот самый Виктор Янукович? А? Да, все так. А вот сейчас история не повторяется?